Юрик, привіт. Привіт, Марина, привіт. Рада тебе бачити неймовірно. Я тебе теж, знаєш, дуже рада бачити. Мені здається, зараз такий час, що ми не бачимо знайомих людей, ми радіємо просто з того, що вони живі, справді. Це найбільша радість, яка тільки може бути. Саме так. Я зробила нову рубрику, нові такі діалоги нашого часу, розмовляю з усіма. Ти можеш розмовляти, з ким знайома, з ким не знайома, для того, щоб дізнатися, як ми, українці, реагуємо на цю війну, що ми робимо, де ми знаходимося, що нас тримає в житті і що дає нам наснагу рухатись далі. Побалакаємо? Давай, давай, тема саме серце. Актуальна просто, неймовірно. Да. Скажи мені, я всіх запитую, а де ти була, коли дізналася, що війна? Що ти відчув? Я була вдома, в Києві. Я якраз першого, зараз у нас вже буде, що, навесні перший місяць? Травень? Березень зараз. А от 1 травня, перший місяць весни, в мене мав вийти... березня. Потім 8 березня. Так, мав вийти великий альбом з 18 треків. Готували кліп. І в мене останні десь 2-3 тижні, просто, ну, якщо чесно, місяць був просто скажений в роботі зранку до ночі. Ну, як кажуть, останній тиждень просто так, отакий, в пеклі. І, а тепер я розумію, що не в пеклі, а в щасті. То був рай. Так, то був рай. І я тобі чесно скажу, що я прийшла додому вночі. Тобто 24-го почалась війна, до 24-го, там, десь в першій ночі, прийшла додому, поки там душ, 30-10, склала речі, десь, напевно, в другій я пішла до ліжка. І, якщо чесно, я така була втомлена, така вже виснажена, і я така була, ну, всередині, я розуміла, я все зробила, я завтра можу поспати. І я вимкнула всі там дзвоники, все. І телефон вимкнула. І я пам'ятаю, що я встаю, я не дуже довго спала, але десь, напевно, до 9. І я вмикаю телефон і просто... Я думала, просто телефон зламався. Просто наскільки воно просто... Ну, вібрація це була постійна, блимало. І там купа дзвінків пропущених, смс, всі месенджери, вайбери, телеграми, от всі друзі, родичі, всі пишуть. Війна, почалась війна. Я тобі чесно скажу, я хоч в 9 проснулася, але я просто, знаєш, як ти там не спав, а потім поспав, таку квадратною головою прокинулася, я що? Тобто я взагалі не зрозуміла. Я страшенно перелякалася від червоного просто телефону. Напевно, більше, ніж там від слова війна. І я така, війна. Я дивлюся вікно. Тобто я не почула цих вибухів. Угу. Я не почула їх. І негайно почала дзвонити мамі, всій своїй родині, сестрі, тьоті, дяді. Потім... друзям найближчим, потім далі, потім, ну, щоб вони не переживали, що зі мною все в порядку, все гаразд. І пам'ятаю, що мама мене попросила, я тебе дуже прошу, поклади свій паспорт, там, зроби це чемодан. Знаєш, бери цю валізку терміново, да? Я ще годину не могла прийти до себе, може більше, ну, якщо чесно, я 2 години всім передзвонювала. Угу. Я розуміла, що це треба зробити, бо що, ну... Люди хвилюються, так, звісно, треба заспокоїти всіх. Тобто так почалась війна, тобто з того, що я просто обдзвонювала всіх і казала, що зі мною все гаразд, будь ласка, не хвилюйтесь так. І намагалась зрозуміти, що справді війна, от, потім я зрозуміла, що почитала негайно новини, все. Тобто таких вибухів у тебе не було, очевидно, в цей час, так? Да? Я не знаю, я просто така була втомлена, я не можу... Просто дивіться, якщо ти прокинулась потім 2 години. Чому я запитую? Тому що мене розбудив чоловік, ми знімали цілий день, а потім ввечері у нас ще була нарада, і ми приїхали додому теж приблизно о 1-й ночі, заснули, о 5:50 десь мій чоловік мене розбудив і сказав, вставай, почалося.
І ми чули вибухи, у нас лунали вибухи. Він каже, одягнися тепліше, спустися до підвалу. Я спустилася, і я чекала того часу, поки розвиднеться хоч трішки, щоб не вмикати світла просто, ну, щоб не бути мішенью. І я могла сісти, і о 7 ранку я почала розмовляти з людьми, і почала розказувати, що почалася війна. І у нас в цей час лунали вибухи, і об 11 лунали, і о 1 лунали, і цілий день, 24 числа, у нас лунали вибухи, вони й досі лунають насправді. В тому місці, де ми були, ми поїхали. З дому ми поїхали на 4-й день. Де ти зараз перебуваєш, скажи? Зараз я в Кьольні. Я приїхала сюди, зараз почекай. Вчора я вже допомагала мамі. Позавчора я грала концерт у Дюссельдорфі. Тобто ввечері до позавчора я приїхала. Тобто сьогодні 3-й день, як я тут. Ну, перший день я була в Дюссельдорфі, ага. І 2 дні вже в Кьольні. Розкажи мені трішечки, ти ж перебувала перший час в Києві, потім ти поїхала з Києва. Скільки ти була в Києві, потім куди ти подалася? Тому що багато людей, знаєш, чому я запитую, і досі думають, мене запитують, а мені їхати чи не їхати? Там стріляють, вивозити дитину, не вивозити. Кажу, я ж не можу вам дати раду, ви маєте прийняти рішення самі. Але безпечних місць, як на мене, зараз немає в принципі. Просто є місця, де стріляють постійно, а де є місця, де поки що не стріляють. Угу. Ну дивись, я першу ніч ночувала в бомбосховищі, ну, в підвалі. Підвал. Підвал. Але бомбосховище, будемо вважати, що бомбосховище. Бомбосховище. Тобто я десь, якщо чесно, я після всього, як дзвонила, після цього шоку, я кажу, та ні, все буде добре. Ну, ні. Ну, тобто я не могла повірити. Я пішла, в мене було шаром покати в холодильнику, тому що я місяць працювала, так що не до цього взагалі було. Я думаю, ну добре, перша моя думка, якщо війна, треба щось купити додому, поїсти. Я пішла на ринок, купила там риби. Ти там в магазин сходила, овочів купила, ну, що де було, ти купила. Приходжу додому, а постійно ж дзвонять, я вже чую. І вже я думаю, що вони були, просто іноді, коли я втомлююсь, я... Просто не чуєш, да, не реагуєш. Я вже почала щось чути, і я вже почала теж, напевно, хвилюватися, і постійно все одно зідзвонюватися з очима, бити далі. Десь в обід я зрозуміла, що, напевно, в мене тут немає де ховатися, тому що в мене старий дім, і ну, там небезпечно. Я просто пішла пішки десь 30 хвилин до друзів, в них нова будівля і добре бомбосховище, ну, кращі умови. І ми там були ніч, справді, тому що, ну, як, ми бігали, коли була сирена, коли ми чули вибухи, ми брали подушки, матраси, плід, тому що холодно, да, сиро, хоч і кращі умови, але все одно, це не ліжко. Пильно, пилюка, і рази три ми так бігали, просто додому, там підзарядити телефон, в туалет сходити, вибачте, попити води, коли воно там затихало. Шухало, да, шухало. Зранку я пам'ятаю, що ми пішли, тепер я вже і на інший холодильник наповнила, пішла теж купила продуктів, тому що я думаю, вони кажуть, залишайся, тому що ну, в тебе ж нема де ховатися. Але я зізвонила з сестрою, і вона живе на іншому березі, на правому, і ми вирішили, що вона з маленькою дитиною, що краще зараз тут не буде працювати нічого, ні таксі не захочуть їхати, в мене немає машини, ні метро, краще переїхати і бути поряд, і допомогти. Тобто ти поїхала до сестри, правильно? Так, да, і коли я поїхала, я живу на лівому березі, не працювало метро, там щось вже, вибух був якийсь, його закрили. Тобто до Арсенальної Нічого не працювало. Я розуміла, що туди я не дійду. Машину я не могла не зловити, не визвати. І мені якось так я чекала на вулиці, пішла. І нарешті був просто там чоловік, який підвіз там через міст до іншої вітки. Mm-hmm. Я сіла вже в метро, там доїхала, дійшла, добралась до них. Страшенно, тому що постійно були ці сирени, вже я їх так чула, що просто дзвоніла в ухах. Доїхала, потім
Ми теж бігали, отак і жили, бігали, читали ці постійні новини, неможливо спати вже тепер. Є час, але просто неможливо. Так, це досі не спиться, да. Так. І бігали тут вниз, в підвал. Потім я там волонтерила, я сходила в метро теж подивитись, як, що, тому що це наше життя, і ми маємо знати, як не тільки ти, а як і люди зараз. І потім вже не вийшло мені поїхати додому, тобто я не збирала ніяких речей, тобто в мене були ні брюки, до речі, я зараз светр цей, рюкзак, в якому були якісь там продукти. Да, вода, там паспорт, гроші якісь, і зарядка. Собто все. І потім чоловік сестри прийшов якось на 10-й день, мені здається, війни, щось таке. 10 днів або 2 тижні. Ми, напевно, 2 тижні ми були в Києві. Він прийшов і сказав: все, завтра зранку, а він прийшов вночі, тому що він теж волонтерить, допомагає, забирає там і кошти, і закупає, ми там їздили, закупали взуття теробороні, там ще речі там. Штани, там, все, що вони просили. І він прийшов і каже: завтра зранку, в 7-й ранку, ви в 6-й підйом, ви їдете. Сестра, я, дитина. Uh-huh. В безпечніше місто. Я відвезла їх до Чернівців. Ми пригали по квартирах, тому що зняти нічого неможливо. Дитина 8 місяців, 9. І з місця на місце, і потім вже знайшли більш таке зручніше місце для сестри з дитиною, а я пішла далі. Uh-huh. Ну, воно чисте нарешті було для дитини умови, хоч якісь. А я пішла, поїхала, ще пошукала, нічого не знайшла. І далі, так просто пощастило, я вже йшла по супермаркету, дуже їсти хотіла, купляла їжу і просто отак тупо всіх питала, а де тут можна переночувати вночі? Тобто немає ні друзів, нікого, а де тут можна? І тут мені жіночка каже, а отут є синагога. Я потрапила в дуже хороші руки, добрі, теплі. На підлозі поклали матрац. Завжди був чай, нас навіть в казані там приносили їжу, дівчата. Кожен день по 2 години в нас було служіння. Я продовжувала, насправді, всі 3 тижні волонтерити, перевезла купу людей по Україні, за кордон, діставала ліки, їжу. Там в Харкові народжувала людина під Харковом, я знайшла, обдзвонювала, вони не могли, в них всі лікарі поїхали. Вони кажуть, ми не знаємо, куди тут, там декілька днів вона народить. Я зв'язалась там, отак, як всі, тобто, і знайшла, і взяли в лікарню тих лікарів, які залишились в Харкові. У мене вся родина з Харкова. У мене тьотя, 8 людей, всі були в сирому підвалі. Дитині 2 роки, 4, 6. Як твоя мама, Лаура? Мама просто для тебе, це ж дуже близька людина. Як твоя мама? Де вона зараз? Мама, іди сюди. Мама зараз тут. Мама приїхала. Ой, я така щаслива. Вітаю вас. Рада познайомитися. Ніна, да, мама зовуть Ніна. Ніна, так. Да, мама тиждень. Дуже приємно. Мама тиждень, як вже в Кьольні. У мене в Кьольні є дуже... У мене в Кьольні є дуже хороша подружка, талановита джазова. Сідайте на стілиці, будьте з нами, Ніно, давайте, сідайте. Це так добре, що ви разом зараз з Лаурою, тому що я думала, що вона взагалі одна однісінька, а добре, що ви там. Ні. Подружка, яка з першого дня війни, вона грає майже кожен день концерти, збирає купу грошей на...
на все, що потрібно, і не тільки на їжу і ліки, хоча на це теж дуже багато, а і для тероборони. Ну, тобто людина, вона сама з Одеси, в неї вся сім'я в Одесі, і вона кожен день справді багато чого робить на допомогу Україні. І перший мій концерт в Європі був, це Тамара мене запросила в Дюссельдорф приєднатися до такого концерту. Я тебе запитаю про це важливо просто, тому що кожен з нас робить там, де ми опинилися, те, що ми можемо робити. Але я хочу повернутися, знаєш, до такої думки. Це ж вже вдруге, коли тобі доводиться тікати від війни, правда? Так, все точно. От, я спілкувалася з багатьма людьми, які по-різному. Хтось уже в 14-му році їхав з Криму, з Донецьку, з Луганську, приїхали до Києва, приїхали в Ірпінь, облаштували своє життя і наразі мають знову тікати. А в твоєму житті ще раніше було, коли тобі довелося тікати від війни, і ось знову хто б міг подумати, що взагалі таки станеться? От не кажи, це, напевно, більше до мами, тому що мені був рік, я цього не пам'ятаю, моя сестра пам'ятає, і це було дуже складно для дітей, тому зараз діти, які це переживають, я їм не заздрю. А мама, ну, це все і винесла на собі, і моя бабуся, якої вже немає. Тобто ми справді 2 тижні там переховувалися. Я правильно розумію, Ніна, вас попередили, да, що ви маєте тікати цієї ночі, вас попередили. Сестра, мама може розповісти. Ну, насправді ніхто не очікував, так само ж чекали, що це щось незрозуміле закінчиться, ось ось закінчиться. А потім, коли я відчула, що воно поширюється, воно поглиблюється, воно ні. І в цей час я була у моєї приятельки, яка захворіла, не могла встати. Мам, це не про це. Ні, так. Це ви ж про Марин, ти ж про те, що про було три. Да, про те, що було багато років тому, коли ви їхали з Азербайджану, коли війна почалася. Я розповім про рік. Коротко, тому що, якщо чесно, ми маємо та дивись. Було так, що теж ніхто не вірив, що почнеться, хоча воно починалось, але знаєш, як залишити. Ми зараз це знаємо на собственному опиті. Да? Ми останньо не вірили. Я в Харкові була 21-го числа, я поїхала з Харкова. Угу. Ніхто з нас не вірив в те, що це може статися. От-от. І тоді там сестрі 4,5, да? Вона 3,5 роки. Да. І, на щастя, приїхав мій дядя, якому 19 років, на канікули. І просто подружка моєї сестри, така ж мала дівчинка, вона азербайджанка, прийшла і сказала, а папа на кухні з друзями, казали, що вони там прийдуть до вас завтра і в такій-то годині будуть нападати на ваш дім. І завдяки цій дівчинці Кристина прийшла, розповіла бабуся, дяді, ну, сину своєму 19-річному. І вони підготувались, вони там, у нас був високий такий паркан, і вони дроти оголили, там облілі якісь, мамочка, почекай, дроти чимось там облілі цей паркан, і отак перекидали дротиці оголені. І таким чином вони не могли перелізти, тому що вони вимикали там світло на півгодини. Ну, оборонялись, і врешті-решт потім нам прийшлось бігти, ми не могли виїхати нічим, тому що не продавали сам літаки, квитки нікуди з вірменською фамілією. Два тижні ми переховувались, нарешті дістали там правдами, неправдами. І мама там допомагала, мама була в Харкові, бігала просто всюди, де могла, тільки, знаєш, ну, 2 дитини там, мама, папа. Шукала порятунку для вас, так. Так, і нарешті нам подіставали ці квитки, ми в різні напрямки поїхали, хто в Україну, хто в Росію, і потім вже іншим літаком долітали, і нарешті всі осіли в Харкові, де починали справді все з самого початку, без нічого, просто на таких валізочках маленьких. Отак. Тобто ми пережили, і мені справді дуже шкода, що мама переживає це вдруге от так яскраво. І коли все почалось в Харкові,
І ми, мама так ще вийшла, що вона була в подруги за 3 дні. До цього стара її подруга, яка зараз, в неї великі проблеми зі здоров'ям, атрофія мишць. Після лікарні чи ще щось там мама позвала, мам, я просто коротенько розповім. І мама поїхала на інший бік міста допомогти. І тут, знаєш, бабах, війна, вона без документів, без нічого, і вже теж ні таксі, нічого не їздить. І вони, звичайно, що вони не могли ходити ні в яке бомбосховище, де там і не було його, просто в коридорі, там, наскільки могли. Ховались. Ну, тому що Харків дуже пошкоджено, якщо так можна сказати, бо це таке слово цивільне пошкоджено. Харків зметено. Ну, тисяча будинків. А? Тисяча будинків зрівнялись з землею. Тисяча. Неймовірно. Просто Харків красиве місто. Неймовірно красиве місто. Слухай, його відремонтували, його стільки років, я от поїхала навчатись до Києва, а його все вливали гроші, знаєш, саме в забудову. І так тут, ну, головне, щоб живі були всі. Ну, як Маріуполь теж відбудували після 2014 року, зробили просто квітучим містом, і тепер з того міста нічого не залишилося. І хоч би якось врятувати тих людей, які там застрягли. Знаєш, я не можу тебе не запитати про наступне. Ми з тобою бачилися і записували інтерв'ю в грудні. І це здавалося просто щось неймовірним. І я тебе запитувала, який твій план захоплення світу, але музичного, розумієш? І ось тут ти зараз вирішила, що ти поїдеш і будеш робити концерти. Угу. Будеш цим заробляти і частину грошей направляти в Україну, щоб підтримати Україну. Розкажи трішки про це. Так, коли я була в синагозі, я в якийсь момент, знаєш, мені просто стало, отак я не могла припинити сліз, тому що плакати ніколи. Ти плачеш, але ти працюєш, допомагаєш всім. А тут я сиділа на підлозі після служби, і просто пішли сльози. І я думаю, що мені робити далі? А невже отак ми будемо жити? Просто, знаєш, увесь цей жах після, ну, десь 3 тижні вже було, да? Він так... Ну, вже наболіло, вже так страшно за всіх, вся сім'я вже переїхала, я там, вони, маму вже довезла до моєї подруги, вона дуже допомогла, теж відправила машину до Польщі, ну, тобто дуже, тьотя теж з дітьми там вийшли з цих бомбосховищ, вони під Дубне, дядя теж нарешті там зі своїми дітьми теж довіз їх, теж до інших міст. В умовній безпеці, і я так сиджу і думаю, що взагалі робити далі? Боже, дай мені відповідь. І тут мені пише Ларс Даніелсон, це музикант відомий, світовий, джазовий. Ми з ним виступали на Леополіс джаз-фесті на головній сцені. Ми товаришуємо, дружимо. І він постійно підтримав Україну і писав, але от саме цей момент він написав і сказав, як ти, що з тобою, як сьогодні. Я кажу, я просто взагалі не знаю, що робити далі. Так все в нас страшно, так постійно помирають люди, будинки. Що... Він каже, тобі треба співати, давай приїжджай, давай. І його менеджер запросив і... Сказав, ми допоможемо. А я не хотіла ніяк, я хотіла бути в Україні. Я скажу чесно, коли я під'їжджала до кордону, я просто плакала. Я 2 дні, коли ми попереписувалися, і через 2 дні я вирішила, ми домовилися, що я поїду, вони там допоможуть організувати. Через Румунію я їхала. І я 2 тижні так не хвилювалася, як за всю війну. Тобто покидати свою країну, виявилось ще й в такий час, виявилось просто випробуванням ще тим. Я поїхала і зараз, от завтра зранку я їду вже в Цюріх, в Швейцарію, там буде 2 концерти, також приїде моя піаністка з Польщі, вона там з сім'єю прилетить, і ми будемо там 2 грати концерти на підтримку України, теж збор коштів, потім ще буде концерт 31-го в Зальцбурзі, це Австрія, так. Також United такий, він називається Make Music, Stop War. Угу.
І 4-го і 9-го, 4-го в Кьольні, 9-го в Франкфурті, якщо я не помиляюсь. І дати поповнюються, тобто я активно зараз цим займаюся, зараз тобі дещо покажу. Поповнюватися, не все так просто зараз. Це я насправді у своєї подруги, вона мене приютіла, тому що в мене просто немає часу займатися ніяким шелтером, нічим, ні документами. Взагалі я тут не для цього, я хочу додому. Тому вона сказала, слухай, давай вже залишайся тут, тому що ти на сумках і їздиш. Сьогодні вона мені нарешті дістала на справу. Ой, це чисто неймовірно. Це правда? І зроблю взагалі. Круто, дякую. Це круто. Пам'ятаєш, я тобі казала, що я мрію, щоб твій голос чули люди в усіх країнах світу. Я пам'ятаю, сонечко. Ну, як давай... не було зараз, ну, складно і скрутно, але давай, співай, Лауро. Люди мають чути твій голос, люди мають знати, звідки ти, люди мають знати, що тут відбувається. І ти маєш співати на найкращих сценах світу. Ти неймовірний талант, і люди мають це чути. І всі, хто буде дивитися це відео, я просто раджу подивитися все, що ви знайдете у Лаури, ви закохаєтесь раз і назавжди, і не зможете більше не слухати її музику. Це зразу не реклама, це просто так, так має бути. А ще, знаєш, я Євробачення, ти підготувала до нього нову пісню «Незалежна». Скажи мені, скажи, Лаура. Останні слова твоєї пісні читаю просто. В приспіві «Незалежна, сильна, вільна, я смілива, незалежна, сильна, вільна Україна». Так. Так, це взагалі про Україну. Історія була така. Я не збиралась ні на яке Євробачення. Мене знов таки цейтнот, і тут мені пишуть: Лаура, а треба написати пісню для дитячого Євробачення. Я говорю, добре, супер, напишу, коли. Вони кажуть, ну, типу, 2-3 дні. А в мене так ці 2-3 дні зайняті, щоб... Тільки до дуже талановитої людини, так сказати, тому що інші не зможуть. А дуже талановита людина така сяде і скаже, ну, добре. Ну, я сказала добре до того, як мені сказали термін. Але за 2-3 дні можна написати багато пісень. А от знаєш, як просто буває, ну, зовсім, ні хвилинки. Тобто я виходила в 6-й, приходила вночі, і тобто мені ніколи було сісти ні за інструмент. Але якщо чесно, мені вони просто не подобались. І я, ну, що мені давати, коли вони мені не подобаються. І я чесно сказала там через 3 дні, я, ну, не написала те, що я можу вам дати. І потім я там працюю теж над піснями, над своїм альбомом, працюю. І якось приходжу додому, і ще можна грати на інструменті, сідаю, і просто з одного такого заходу народжується ця пісня. Можеш зараз куплет наспівати, тому що в мене в тебе дві пропозиції, хоча б трішки незалежною. Можеш співати? Тому що, якщо чесно, після 8-ї в Німеччині не можна. Без музики можеш трішки? Так. Я дівчина ріка, пливу собі сама, я обираю шлях. В моїх жилах тече серебром, горить вогонь з вітром, переплетені мрії, очі в небо довгі, він незалежна, сильна, вільна, я смілива, незалежна, сильна, вільна, Україна, an independent girl, girl strong and free, an independent girl, brave girl, it's me, an independent girl, girl strong and free, an independent girl, brave girl, it's me. Дякую. Я прикріплю просто до відео. У нас буде в форматі YouTube. Я прикріплю і всім буду радити дивитися відео. І прикріплюємо в сторіс, щоб люди бачили, слухали. Я думаю, для багатьох це стане гімном на сьогодні. Тим, що нас тримає і чому ми так боремося, тому що для нас, ну, не уявив. Знаєш, мені перші дні писали підписники, багато хто з Росії писав. Ну, ви там, ну, чого там, Маріна, ми вас так любимо, ви побережіть себе. Ну, трішки там побомляють, але ж ви збережіть себе, ми вас любимо. Ну, і все буде добре. Я казала, ви серйозно?
ви взагалі тямите собі, що ви радите зробити? Для нас це неможливо. Сьогодні я проводила ефір, і мені якась баришня там пише з Росії. Ну, я вже не сперечаюся з ними взагалі, але така остання ремарочка, і вона така каже, ми теж за мир, але ж не такою ж ціною. Я кажу, а що ви про ціну знаєте? Нам по-вашому треба зараз здатися і сказати, ну добре, і всі, хто загиб зараз, ну так воно і станеться, нам головне, щоб всі вціліли. Да ні. Мир буде тоді, коли Україна виграє. От тоді буде мир. А ніяк інакше не може бути. Вона каже, ви справді думаєте, Україна переможе? Каже, ви погано знаєте українців. Ви дуже погано знаєте українців. І просто те, що ти написала в цій пісні, там кожне слово, воно про те, як ми дихаємо, думаємо, як ми живемо і що нас надихає. Це просто неймовірно. Це правда. Просто ця дівчина – це і є Україна. Просто не можна так в лоб, знаєш, і тому я Україна слово залишила тільки на останок. Ця дівчина – це і є Україна, про яку я співаю. Красива, сильна, вільна, незалежна, смілива. Це все Україна. І ця Україна є в кожному з нас. Саме тому ми так зараз і боремося. Та вся сила є в нас. І ми розуміємо, що ми праві. Тобто на нашу землю прийшли. Нашу мову знищували і зараз знов знищують. Зараз я знаю, що я читала з Маріуполя, просто забирають у людей паспорти і вивозять в Росію. Так, їх вивозять в Росію просто силоміць. Це жахливо. Ну як таке? Тобто вони хочуть знищити націю, це просто геноцид. Росіяни досі якось так знаходяться в ілюзії. Я не розумію, не можна, невже не можна розібратися? Вони так дзвонять і підтримують, ну ти там тримайся, в мене теж є такі друзі. Я кажу, от, ну як так можна? Ну як можна нічого, вибачте, не мати в голові? Ну, є дуже різні. Я не захищаю зараз нікого, але у мене є підписники, які пишуть, Маріна, ми тут і на мітинги ходили, купу всього робили, ми об'єднуємося і ми проти. Робимо все можливе, ну там просто дуже багато, да? І я вклонююся, кажу, робіть, продовжуйте це робити. І є ті, які кажуть, та ви там, типу, пересидьте тихенько, ми вас зараз завоюємо, все буде добре, от вам. О. За російським кораблем, перепрошую, Ніно, перепрошую, але просто без цього зараз не можна. Ви вибачте нас, дівчат, добре? Це не треба вибачатися. Я в Чернівцях, коли була, я, ну, там зайшла, коли вже розуміла, що не можна в одному світлі ходити. Твоя футболка. Купила, раптом побачила цю футболку і просто не гаюся. Так, круто. От, ти сказала в ній на концерті? Так, перший концерт я, звичайно, зіграла в ній. І взагалі це символ зараз, щоб не здаватися, тому що в якомусь сенсі було, ну, звичайно, що коли ти живеш на підлозі, там, в пильних квартирах, але дякую, що давали ці квартири, да? Хоча б на ніч, ти просто хочеш додому, хай воно вибухає, там, ці бомби, а хочеш додому. Але все ж таки, хоч в Чернівцях, хоч де, ти вдома. А от коли ти вже поїхав, не знаю, ці всі речі, вони нагадують тобі, навіщо ти тут, і, ну, просто, що ти не тут, не щоб просто переховуватись, не для того, щоб там створювати якесь нове життя. Ти тут, щоб боротися, доносити до людей, боротися за свою країну, за своїх людей, які залишились там і зараз в пеклі цьому. Тобто всім, чим можна, інформація, щоб вона правильно доходила, щоб нарешті закрили це небо, щоб нарешті наклали ембарго на газ і нафту та газ. Тобто, ну, звичайно, гроші, тому що нашу армію потрібно. Просто необхідні нам, конче необхідні і гроші, і обладнані, і нам все зараз потрібно. Слухай. Пам'ятаєш, як ми з тобою сперечалися, коли робили запис, і ти казала, я дівчинка-бой. Я тобі казала, Лауро, ну ні, не дівчинка-бой, просто сильна, кльова дівчинка. Але мені здається, що зараз, саме зараз, оце твоя я дівчинка-бой, працює як ніколи.
Я знаю багатьох, які такі, ой, я боюсь кудись їхати. А я коли дивилася сторіс твої, і ти в машині сама їдеш, і сумна, неймовірно, і серце крається. Я ж тебе бачила іншою просто, знаєш. Я розумію, що ти, ну, неймовірно, не те, що переживаєш, а просто це така туга, яку не можна побороти. І я думаю, блін, класно, що ти дівчинка бой. Сіла і поїхала, і зробила стільки всього. Скажи мені просто, от що тебе зараз тримає? От крім того, що Україна, війна, я розумію. Ти знаєш, де ти завтра ночуватимеш взагалі? Післязавтра? Так, звичайно, що я, в мене є подруга, в мене тут є мама вже, яка, ну, якийсь їй куточок дали, тобто це гуртожиток, але тут все по-різному. Ти питала от для своїх слухачів, треба їхати, не треба. Дивісь, от все, що я встигла зрозуміти, що кожен день інформація змінюється. Звичайно, що наплив біженців вже дуже великий, українців, та? І тому вони постійно відкривають якісь нові опції, але і треба розуміти, що все менше і менше залишається місць. Тому може комусь там щось дісталось краще, а комусь вже і там буде гірше. Але тут знов таки треба розуміти, ти їдеш, щоб далі продовжувати своє життя тут, чи ти їдеш врятувати свою доньку, маму, там, ну... Маєш на увазі, ти їдеш просто, щоб виїхати, і така нагода залишитися жити, чи ти тимчасово їдеш, ти це маєш на увазі? Так, просто, напевно, може, є і такі люди, але я маю на увазі, що якщо ти їдеш просто, щоб зараз, ну, я приїхала, щоб заробляти гроші не собі, мені, там, дякую, там, мені дали де жити, Тамара мене навіть моя годує, каже, не витрачай гроші на їжу, давай пересилати їх в Україні. Тобто, я з конкретною місією приїхала заробляти гроші на Україну. Мама приїхала просто не сама, чому ми вибрали Німеччину? Тому що в неї ця подруга була, яка інвалід, і їй потрібно вкрай було медичне обслуговування. Тому от зараз мама приїхала, завтра ж я зранку їду, ми не встигли побачитися, бігала там по справах, а мама з лікарні приїхала. От, і, тобто, якщо я знаю, для чого я тут, то мені все одно, там, де я не чую, і ще щось. Якщо люди там приїхали, ну, я нікого не засуджую, просто треба зрозуміти. У всіх різна своя ситуація, але мої всі майже знайомі, вони приїхали просто там перечекати і повернутися додому. Це те, що я знаю, те, що я чую, це все мене тримає. І я вірю, що як тільки ми повернемося, ми справді будемо все швидко застроювати, відновлювати і повертатись додому. Тому що не застроювати. Знаєш, що хочу сказати? Мені ну, переслали такого листа, де було написано так. Та українці просто хочуть надарма поїхати і подивитися Європу. Я не витримала. Не витримала і сказала, побійтеся Бога. Я ніколи не кажу нічого подібного, але тут мені хочеться сказати, що в Україні багато хто з людей міг вільно виїжджати, дивитися Європу, їздити за кордон, на курорти, за свій власний кошт, а не тому, що будинок зруйновано, нема де жити, або ти не знаєш, ти живеш тут завтра чи ні. І якщо ми говоримо про Україну і Росію, то, мабуть, в Росії зовсім невеличка кількість людей могла виїжджати кудись, а більшість людей ніколи цього і не знала. Але Україна, майже всі кудись їздили, і багато разів. І це не той момент, коли хочеться поїхати і так поспатитись при церкві. Моя знайома зараз в Німеччині, їм дали спортзал при церкві, і там багато сімей облаштовано. І вона, дякує Богові за те, що є така можливість у них, і шукає якусь роботу, щоб не сидіти на шиї у німців тих самих. Добре, що вона німецьку знає. Ось. І вона навіть зараз там і курси проводить для людей, які не знають німецьку, але приїхали, і якось там волонтери теж, напевно, засадах і шукає роботу. Ось. Але це ж просто треба так собі якось пояснити. Та просто хотіли без грошей світ побачити. Та хай воно згорить, бачити світ отак, у такий спосіб. Ми краще заробимо і будемо їздити туди, куди хочемо і коли хочемо, за власні кошти взагалі.
Ти знаєш, це якісь дуже недалекі люди, дуже жорстокі люди, холодні. І взагалі не впевнена, що люди, не люди якісь. Не люди, тому... я теж кажу, що це не люди. Так, тому що як можна, як взагалі таке вспливає в голові, коли в нас... Ну, слухай, моя хрещена мати в третій чи в якийсь день війни, я просто вже все перемішалось. До речі, сьогодні місяця йде війна, так? 29 днів, я рахую дні, знаєш, в мене в голові місяць не вкладається. Так, на 20. Просто січень, лютий, вірніше, 28 днів. 20, у мене 29 днів. Я рахую кожен день. У мене немає інших чисел, я рахую дні війни. Я сьогодні просто нарешті купляла білет, ну, оформлювала, і розумію, що завтра 25-й, в мене таке, ага, сьогодні 24-го, господи, місяць. Ну, добре, 29 днів. І... так, тому що ти живеш одним днем, бо так ми тут живемо в Україні. Ми живемо днем, хтось годинами, а хтось, як я, забув, який день, якого місяця, і рахую кожен день війни. І знаєш, я себе перевіряю, я відкриваю календар і перераховую, щоб не помилитися. Угу. І я не знаю, яке число у березня, я знаю, який день війни. Mm-hmm. Я думаю, що багато людей рахують так само. І ми перестанемо так рахувати, коли війна закінчиться. Mm-hmm. Я думаю, що? Хрещена. Хрещена, наприклад, подзвонила мені і каже: Лаура, молись, молись. В мою квартиру потрапив снаряд, немає квартири, і телефон сідає. І бабах, як би, і все, зв'язку в мене з нею більше не було. І я думаю, Боже, ну чому не можна було зарядити телефон? Знаєш, це там перші мої думки, ну, другі, на перший ужас, потім, чому, тому що я не можу додзвонитися, я не можу згадати її адресу, тому що я дуже давно там була і не пам'ятаю, як вона називається, щоб визвати якусь службу. Yeah. Ми там всі починаємо, дзвоню мамі всім, яка адреса, паралельно дізнаюсь, кому дзвонити в такій ситуації. Державна служба надзвичайних ситуацій, ДСНС. Знаходжу їх телефон, дзвоню, вони кажуть, ми не знаємо, знаємо про цей будинок, ми не можемо під'їхати, тому що там стріляють. Тобто пожежна служба, медична, всі поряд, але ми не можемо під'їхати. І дві години вони намагались під'їхати, тому що я постійно була з ними на проводі, там, ну, час від часу дзвонила, і вона без телефону, вона без документів, без все згоріло, і, ну, Катя не згоріло, ну, потрапив, так, да, взорвало все. Тобто сила немає з першої години, тому і розряджений телефон, потім вона вже розповіла. Ну, речей теж вона нічого не змогла взяти. І вони її знайшли, я сказала, як її звати, вони її знайшли. Я знала, що з шостого поверху вони її зняли, тому що сходів не було, вони були зірвані. І зв'язку з нею не було. Ще на той момент. І потім не було. Я кажу, а куди? Куди ви її повезли? Скажіть. А вони сказали, її хтось забрав. І знов почалось це, знаєш, тук-тук-тук-тук. І через декілька днів вона вийшла на зв'язок, там через маму, через міський телефон. Телефон свій вона так і не змогла зарядити. Їп там забрав до себе якийсь давній родич, знайомий чи знайомий, я його не знаю, ну, знайомий якийсь. В неї перша була лінія будівель, з якою почалася там війна, а він жив десь там в другій чи в третій. От через десь ще, я не знаю, днів п'ять, туди потрапив знов снаряд, але вже не в їх кімнату, а якусь трубу, і вони 8 годин, вона потім розповідала, що? Підвалі ледве зняли, з підвалу знайшли. Ні, 8 годин хлистала вода, і вони не могли припинити воду в квартирі. Ну, звичайно, що вони не виходили, вона теж не виходила, тому що з перших днів стрільба, тобто що вдома було, то вони і їли. І потім 8 годин вони отак тримали ці крани, і теж приїхали, забрала їх. І вони вже поїхали під Харків. Але вона не може виїхати, тому що в неї старі родичі, ну, мама, тато. Взагалі це дилема для тих, хто... Я, наприклад, інвалідів вивозила теж.
з Харкова, інших там знайомих, ну, в них вийшло, знаєш, ну, але багато там кого, боже, аби були люди, які там тато хворий на рак, бабуся і там 90 з чимось. Ну, як цим людям взагалі збиратись, кудись їхати, це не можна уявити. Це жах, все, що Путін та Росія зробили з нами, це просто преступлення. Лаура, скажи мені таку річ, вона, я думаю, для багатьох людей буде важлива. Чому ти навчилася за ці дні? От якщо ти чомусь навчилася, чому ти навчилася? Знаєш, коли я була студенткою, взагалі дуже довго, насправді мені здається до 28 років, в мене було дуже мало речей, незважаючи, що я там на сцені, там, чи ще щось, я така мінімаліст. У мене було дуже мало речей, я розуміла, які в житті взагалі речі важливі завжди, там, вкладати гроші в музику, допомагати людям, там, а про себе подумаєш потім. Ну, тобто, це не найголовніше, і там, накуплятися. Я зрозуміла, що треба завжди, от ми з собою нічого не заберемо. Не то, що на той світ. Немає просто жодних важливих речей, правда? Так, тобто треба бути розумним, треба справді вкладати те, що буде жити. Це музика, це люди, це здоров'я, тому що ті, в кого погане здоров'я, вони, ну, тобто пережити увесь цей стрес, тобто будуть лізти волоси, там, волосся, буде, тобто, щоб пережити взагалі цю війну, треба здоров'я. Ти просто кажеш дуже слушні речі, тому що я завжди кажу, тримайтеся і не дозволяйте собі зараз просто втрачати сили, тому що полізе все, що було хронікою, полізе все, що у вас колись там боліло, а у нас немає можливості хворіти. Ну, ніякої. Ну, ви не можете дітям сказати, що я захворіла, я зараз не можу на вас дивитися. Ви не можете сказати, ой, тут зараз не бомбіть, будь ласка, бо у мене немає сили стати і піти до бомбосховища. Коротше, у нас немає шансу боліти. Ти сказала просто геніальну річ, що пережити війну, треба бути здоровим, треба мати здоров'я. Так. І фізичне, і психічне, будь-яке здоров'я треба мати. Це 100%. Тому ця війна навчила, ну, повернула мене до мене і нагадала, що все ж таки правильно мене і виховувала мама, що ці дві речі треба наповнювати. Діяльність, яка буде, ну, тобто, на благо, да? Тобто я займаюся музикою, творчістю, вона надихає, хто там науковець, тобто На розвиток. На те, що розвиває для людства взагалі. І завжди треба залишатися людиною. Знаєш, можна писати книги. Я думаю, що після цієї війни багато хто почне писати книги, тому що розповідати ці всі історії, історії купа. Я тобі покажу. Мій ученик моєї школи, учень моєї школи, він в 4 класі. Я покажу. Зараз, якщо знайду. А якщо ні, я знайшла. Я покажу зараз. Якщо буде видно, один маленький хлопчик почав писати, бачиш, почав писати свою книжку про війну. Це учень моєї школи. Ну, тобто він, мама його опублікувала. Але я не бачу, що там написано. Ой, тут і зараз, якщо так придивитися, глава 1, перший день війни, в четвер, рано утром, я просипаюсь. И мама говорит: Никита, это началось. Ну, и він пише, от далі все описує, як воно є. Він в 4 класі, він, його молодша сестра навчалася в нашій школі, а я пам'ятаю його з маличку, з 2 років. І коли його сестра молодша була, мама ще вагітна нею приходила, і потім купа історій там з ними була. Неймовірний пацан. І я думаю, що не тільки дорослі люди зараз пишуть книжки, а от такі діти. Вони будуть свідками всього, що відбувається, передадуть своїм дітям, ті своїм дітям. І я думаю, що це просто не може пройти просто так. Навіть діти пишуть і фіксують все, що відбувається, все, що вони відчувають. Це дуже важливо для світової спільноти. Знаєш,
для світової спільноти, що це і як, тому що Україна саме зараз і українці є ті, хто оберігає мир в цьому світі для всіх. І тут це розуміють. Всі українці, кого я бачила, кожна людина каже, я чекаю, коли закінчиться війна, вони всі чекають. І іноземці кажуть, що Україна – це. Україну знають зараз всі. Україну та українців немає, коли чують, що з України, це головне, вони відразу реагують. Так. Я вдячна всім, хто нам допомагає. Мені здається так, що багато хто усвідомив, а багато кому ще доведеться усвідомити, що якби Україна так не трималася, то наступна країна була б якась ще інша. Так, так, так. Це просто теоретично зрозуміло, але на практиці, я думаю, усвідомлює не так багато людей. Багато хто здивований, що Україна тримається. Але саме заради тому, що Україна тримається, скорше за все, в Європі буде мир, у всьому світі буде мир. Так, так. І це зараз не такі високі слова, це просто те, що відбувається насправді. Це реальність. Це нам неймовірно, і ми б не хотіли бути тим буфером. Я не думаю, що ми всі мріяли бути якимись там героями, які, ой, завдячуючи нам встояв світ. Ні, нікому цього не побажаєш. Знаєш, склалось, як склалось, і головне зараз вистояти. І головне, щоб справді Європа і весь світ максимально. Я дуже їм вдячна, вони насправді дуже багато чого роблять. Але от ми теж з Тамарою кажемо, ну, розмовляємо кожен день, і коли я не тут була, що наскільки зараз важливо робити навіть не кожен день, а кожну годину, кожну хвилину, просто зрозуміти обсяги, що, ну, тобто тут не може бути довго щось роздумувати, треба от, знаєш... Реагувати швидко. То робити це ембарго, робити вже сьогодні, ще вчора, закривати небо, ще з перших, ну, тобто, тому що поки вони там розмовляють, гинуть люди, гинуть діти. В мене в Маріуполі, в Чернігові, ну, в Харкові ж купа. Тобто, особливо такі міста, це, ну, просто сльози. Якщо чесно, от, ну, я впевнена, що в тебе теж, ну, просто вже очі почують від сліз. Тобто, ти вже такий, ну, іноді, ну, знаєш, плачеш там всередині, але тут не можеш, тому що, ну, боляче. Тобто, треба припиняти це негайно, ну, не можна кожен день. Ахмадіет, мене подруга поїхала, вони ж зараз такі молодчини, перевели, я не пам'ятаю, ну, дуже велику суму на Ахмадіет теж. Але, знаєш, казати дуже велику, це як все одно капля в морі, тому що, що таке Ахмадіет, ми всі знаємо, да? Ну, тобто, там постійно... Дивіться, я поясню, це найбільша лікарня, найсучасніша в Україні дитяча лікарня, в яку приїжджають діти з усієї України, з областей, з різних, і отримують найкращу допомогу, кваліфіковану, яку тільки можуть отримати. Угу. Тобто всі ракові дітки, всі найстрашніші хвороби, вони в цій лікарні. І, ну, це просто жах, що вони, і так їх життя, не то, що не солодке, а просто гірке. І коли все вимикається, не світло, нічого, і, ну, просто я не знаю. Я не знаю, як описати, як він міг дозволити все це, як росіяни не розуміють. Ну, нема слів. Коротше, мене ця війна навчила, що українці неймовірно круті люди. Те, як мені допомагали в моїй волонтерській справі. Взагалі мені невідомі люди, отак от просто 24, вночі, коли завгодно, я там дзвоню, туди, а ми, так, ви можете вивезти звідти, а ви можете підвезти туди, а ви можете занести туди. Тобто, взагалі нікого не знаєш, всі все роблять за свої гроші. Я там комусь кидаю, то теж цих людей не знаю, ну, вони там везуть, як знаю, там 5 хвилин, і знаєш, що вони там повезуть цих, не вистачає на бензин, може, я кидаю. Тобто я йду, я поїхала, я знімаю квартиру, поїхала, треба, коли я зрозуміла, що за кордон, їду ключі передати. Власне, так. Да. А я ж не можу повернутися в Київ вже.
Я йду на ринок, на базар, знаходжу там цей кіоск, сирен, тривога якраз, його немає. Мені кажуть, зараз закінчиться тривога, він прийде з бомбосховища, почекайте. Я така стою, бігу вистрілю. Ну що ж мені там ховатися? Вже як буде. І він приходить, робить ці ключі, я кажу, скільки? Він говорить, ти що, не скільки? Тобто в Чернівці мене взагалі... просто там покарілі. Вони стільки там, я зайшла там взяти для мобільного, розумію, зараз буду картки міняти, таку штучку, знаєш, yeah. Ні, бери. Тобто, ну, я не кажу, що всі. Багато, справді, такого багато, люди підтримують один одного. Мені здається, так і має бути, коли людяність є, коли, ну, просто інакше бути не може. Інакше не може бути. Слухай, я бачила, що ти співала гімн. Я зловила себе на тому, що для мене гімн як мантра зараз. І при тому я людина, для якої гімн ніколи не був мантрою. Ну, тобто я його знала, я дітей навчала, я пояснювала кожне слово. Там на День Незалежності це зі сльозами бринить кожна клітина. Але, в принципі, в повсякденному житті гімн мантрою не був. Але зараз, якщо я прокидаюся вночі і я не можу заснути, я співаю гімн. Всередині у мене звучить гімн 20. Поки я можу перемкнутися взагалі на якусь іншу. Він мене заспокоює. Ти постійно його не граєш. Тебе теж заспокоює гімн, так? Да? Я просто хочу сказати, що ти ну, озвучила те, що зараз майже у всіх на вустах, що гімн кожен день тебе просто тримає. Перший день я взагалі співала його весь день. Я ходила, і в мене луна в голові, і в голос я співала гімн. І це не має ніякого відношення до якогось там, ну, високопарного вислову. Просто ця пісня лунає в тобі, і кожне слово бринить. Mm. І є сили рухатися далі. Саме так. Я пропоную заспівати. Так, да, і ми їм закінчимо, тому що в мене ще... Я задам тобі ще одне запитання після гімну, воно дуже коротке. Але я дуже хочу, щоб ми з тобою заспівали зараз гімн. Якщо ти не проти. Я буду підспівувати, я така собі співачка. Ось, буду підспівувати тобі, добре? Давай. One, two, three, four. Ще не мерла України, ні слава, ні воля. Ще не мерла українці, усміхнеться доля, не зникнуть наші вороженьки, як роса на сонці. Загадуємо ми, браття, у своїй сторонці доложим на нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацьку. Да. Дякую. Тамаро, давайте знайомитися. Головне, хазяйка дома. А, сьогодні не можу. Якщо що, в мене може зараз сісти телефон, не можу його підключити. Дивись, Тамара мені сказала, не можна після восьмої, не можна. Я тут намагаюся шопотом, поймеш, співати заходиться. Моя улюблена співачка. До речі, дуже Тамара Лукашова, хай твої слухачі її зачекають і в інтернеті. Це просто зірка. Я кажу, світова. І дякую, що прихистили Лауру. Я розумію, що це нормально, але дякую. Дякую тобі, Саша. І влітає, і що, в нас інтерв'ю вистілять? Ні, скажи, твої німці. Це буде. От зібралося більше двох дівчат, і почався шабаш. А інакше ніяк. Ти там працює, і я просто чую, що ти щось. Ну ти ж сказала, не можна. Ми так тихесенько співали.
Ну, я мне кажется, до завтра на концерт готовиться надо, тогда я сейчас буду играть. Ну, все, а на гимн можно просто. Я пошла працювати далі. Дякую, дякую, Тамара, рада знайомства. Так, я теж. Па-па. Пока. Лаура, останнє питання, яке задам, тобі і мамі задам. Скажи, що ви зробите, ну, можливо, ви різні речі зробите, але скажіть, що ви зробите в перший день, коли ну, будете в Україні після нашої перемоги? Складне питання. Я просто для себе зрозуміла в якийсь момент, що я піду на цвинтар, я піду до мами, я піду до тата, я піду до бабусі, до брата і до своїх племінників. І це для мене надзвичайно важливо. Ну, це моя така штука, можливо, у когось щось інше. Ти знаєш, як би воно не прозвучало зараз, напевно, я просто піду і лягу і посплю. Круто. Насправді дуже круто. Тому що можна буде спокійно спати. Все зробила, все, що могла, все зробила. Мені здається, що весь ще цей час настільки ми в такому напруженому стані виховуємося, що, як і чому, намагаємося зрозуміти з усіма разом, мені здається, що я просто буду слухати тишу. Просто слухати повітря, слухати посмішку, сонечка. Слухати звук перемоги. Життя тиші. Дякую, неймовірно. Дякую. А тиша перемоги – це справді, коли перестане бомбити будівлі. Тобто тиша. Просто коли є суцільний спокій, можна не лякатись. Тому що, знаєте, зараз багато хто каже, що їх лякає тиша, тому що вони не знають, що буде за тією тишею, тому що вони знають, що після тиші завжди є бомбардування. І тому та тиша, про яку ви Ніно кажете, це щось неймовірне. Це те, що кожен мовчики будуть плакати, сльози будуть літися, і це буде мовчики. Мовчики, мовчики. А на другий день будемо візьмемо молоток, гвозді і підемо будувати наші дома, школи, садочки, музичні концертні зали. Обожнюю, Лаура. У тебе завжди є план. План. Ти щось неймовірне. Ну, в мене все перебуває. Що в нас з інтернетом? Марина? Є. Марина. Я вас бачу. Є. Інтернет є. Хвилинку. Якщо наразі ми закінчили, ти мене чуєш зараз, Лаура? А, тепер чую, добре. Я постійно вас бачила, там, і він інколи трішки переривався, але я бачила вас. Я кажу, що ти неймовірна, у тебе завжди є план. Перший день будемо слухати тишу і спати, у другий підемо відбудовуватися. Да, на третій вже будемо співати. Можна ще тобі додам, до речі, до гімна? Якщо чесно, стільки разів, там сумні рядки, да, і мені постійно якось мені хотілося змінити ці слова. Раніше, так, да, мені раніше теж хотілося. Ну що ж таке? Ну що в нас так все туго, да? А потім зараз, як кожне слово. І якщо чесно, в перші дні війни мені насправді подзвонили, треба негайно написати більш такий веселий гімн, щоб він нас підбадьорував. Uh-huh. І ти знаєш, я крутила. Воно йшло, я могла написати, але думаю, от зараз ні. От зараз кожне слово на місці. Кожне слово, Бринець, скажи, от кожне слово. Я теж раніше думала, що такий у нас є невеселий. Кльовий, красивий, велична музика, все неймовірно, мелодійно, дуже по-українськи, але. Думаю, і кожне слово, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ну, це природньо просто, як ти тут скажеш? Це не кровожерливо, нічого, це природньо. Як роса зникає, тому що сонце сходить і вона випаровується, так зникнуть наші вороженьки. І все тут. Та, як і запануємо ми браті у своїй сторонці. І інколи я комусь перекладаю, хто українську не дуже добре знає, я кажу, запануємо – це господарювати. Це не те, що там пани, господа, там. Це господарювати, це бути класним господарем на своїй землі. І кожне слово просто в гімні нашому неймовірне. А якби ти знала, скільки писало мені людей, що у вас такий гімн, що ви там, значить,
Это же надо, ви там, типу, ви восхваляєтесь, а як має бути гімн і має таким бути? І було б дивно, якби він був не такий. Але мені здається, що він просто ось кожне слово відповідає нашій історії, нашій ситуації, всьому, що відбувається. Так, тепер... Класно, нам гімн. Ось на цьому треба закінчити. Класно, гімн, і він нас підтримує. Ми знаходимо в ньому і натхнення, і наснагу рухатися далі. Саме так. 100%. Мариночка, ти завжди, ну як завжди, ми з тобою, от друге інтерв'ю, і з тобою неймовірно цікаво, тому що ти, кожне слово в тебе, коли ти ведеш своє інтерв'ю, воно просто на місці, воно дуже глибоке, воно дуже от, як музей, знаєш, звідси, і ти так все плетеш, тому згодна з тобою на 100%. Як українська вишиванка. Дякую, Ніна. Ви неймовірні просто. Я щаслива, що у вас все добре. Я теж. Скоро будемо. Лаура, я хочу, щоб люди приходили. Багато людей приходили на твої концерти, щоб вони надихалися твоєю музикою, твоїм співом, твоїм голосом. Дякую. Щоб якомога більше людей тебе слухало і тебе запрошували в нові міста, в Європі, в світі, в Канаді, в Америці, усюди. Будь ласка, Люба, співай. Ти неймовірна. Дякую тобі. Я буду співати, я буду прославляти нашу країну. І всі дороги будуть відкриватися. Так. Ще ти сказала, точно відкриється. 100%. Обіймаю. Обіймаю. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Где бы мы ни находились, в Украине или за ее пределами. Многие из нас – родители. И каждый день в директ мне пишут сотни вопросов о том, как жить с ребенком в это нелегкое военное время. Как успокоить малыша или пожилого родственника, которые были под бомбежками. Как объяснить малышу, что мы должны все бросить и уехать из своего дома непонятно куда. Как справиться с паническими атаками. Как найти связь с родственниками, которая потеряна? Как вообще вот перестать переживать о том, кому ты не можешь помочь? И поэтому я записала новое видео с ответами на эти и другие, но очень актуальные вопросы. Я открываю более чем 50 видео абсолютно бесплатно в моем приложении MeHappy Academy. Получайте ответы на те вопросы, которые для вас сейчас важны. Но прямо сейчас мы не можем отложить родительство ни на день, ни на два. Не на секунду иногда. И нам как никогда нужно быть добрее, эффективнее, быстрее знать, как поступить в той или иной ситуации. Уважаемые родители, смотрите, обучайтесь, получите такую поддержку. И всем нам, дай Бог сил, справиться с этой сложной ситуацией.